Київ інтерактив зі Світланою Василенко. Привіт усім, хто налаштувався на Київ 98 вісімфам. Привіт усім, хто не забуває про нас на нашому YouTube каналі До речі, у YouTube каналі ви знаєте, що там пальчик вгору, коментарі, і там само ви можете писати ті теми тих гостей, яких би ви хотіли побачити у цій моїй студії проєкту Київ інтерактів. Звати мене Світлана Василенко сьогодні. Оскільки за вікном у нас вхурделило так, вхурделило стало слизько, стало. Холодно стало небезпечно для наших кісток, зв'язок і м'язів. Тому я вирішила, що час нам поговорити про те, як ми можемо допомогти собі у цій ситуації або допомогти іншим. Сьогодні ми поговоримо про домедичну допомогу. Тож, якщо у вас є запитання, ви їх додаєте до нашого списку запитань, а ми будемо згодом на них теж відповідати. У мене у гостях сьогодні Михайло Думнич, людина, яка навчила мене до медичній допомозі, вас на Навчить теж, ну хоча б за е, допомогою нашого ефіру. А взагалі, все не так просто. Треба цьому навчатися. Він є засновником, інструктором курсів першої допомоги Сей Alive. Привіт. Привіт, Світлана, отже, зважаючи на ту кількість на ту на те зведення, яке подають швидкі допомоги за ту кількість людей, яку вони за останні кілька днів там когось з обмороженнями, когось з травмами привезли до на першу допомогу, на другу і на третю, зважаючи на Послідовність дій у цих подіях час поговорити і про домедичну допомогу. Звісно, найперше, що таке домедична допомога? Дякую за, за запитання. Домедична допомога це та допомога, яка здійснюється до приїзду швидкої або безпосередньо до допомоги вже лікарями, тобто спеціалістами, медиками. Її ще люблять називати як перша допомога. Ага, тобто, перша допомога це не обов'язково допомога людей з медичною освітою. Абсолютно вірно, це буквально будь-яким перехожим, який проходить пост, бачить людину в екстреному випадку, в екстреній ситуації, і вирішив допомогти. Знаєш, багато чоловіків ти ж теж за кермом, так вважають, так. що вони з кермом народжуються, так ось з навичками домедичними народжуються. Ні, насправді, як і з водінням, всього вчаться. Тобто головне прийти, зрозуміти, які курси тобі підходять, прийти, навчитись, або якщо ти розумієш цього недостатньо, піти і далі, тому що навички завжди потрібно вдосконалювати, колись воно призабувається, потрібно це нагадувати. Тому не народжується з цим. Цього набувають. Як довго треба навчатися? Перших навичок рятування життя? Базова підтримка життя, тобто базовий курс, всього на всього може займати 8 годин. Де тобі розповідять прямо максимум інформації можливої для того, щоб допомогти людині в екстреній ситуації. І скажімо так: є різні види курсів. Є спрямовані чисто на межі міста, є курси спрямовані на гірські походи, є курси для зупинки кровотечі, курси для чисто для відновлення прохідності дихальних шляхів, тобто відновлення самого дихання. Але базовий курс це такий малесенький стандарт, який триває 6-8 годин, в залежності від якої організації. І там можна насправді навчитися рятувати життя. Скільки років пройшло з того моменту, як ти прийшов на свій базовий курс? Ой-ой-ой, ой, прийшло понад 6 чи 7 років. Тобі скільки разів за цей час вдавалося врятувати або допомогти дати домедичну допомогу людині? Мені доводилось допомагати більше 10-12 разів, і всі випадки різні, прям максимум? Різні. Тобто не можна сказати, що там у людини проблеми з серцем найчастіше, чи її судомить, чи травма якась. І з тим, і з тим, і з тим мав випадки, тому так можна сказати, що немає ніякої різниці. Тобто всі люди попадають в різні ситуації, і потрібно бути готовим і до того, і до того, і до того. Як зрозуміти, що людина потребує допомоги? Як зрозуміти, що людина потребує допомоги? Ну, коли ми бачимо людей, то принаймні ми можемо зрозуміти все окей, в них чи не все окей? Подивитися на їхні обличчя, нормально вони реагують, не кривляться від болю, їхнє положення тіла і так далі? Найчастіше ж виявляються випадки, де людина падає або вже лежить, і зрозуміло, що їй потрібна допомога. Тобто, що ми робимо потім? Ну тобто, ми побачили людину, яка сидить або лежить, хтось там стогне, хтось взагалі жодних звуків не видає, що ми маємо робити у такому випадку. Скажу дуже цікаво. Стаття 3 екстреної медичної допомоги говорить нам, що кожен громадянин України зобов'язаний викликати швидку медичну допомогу. Хочу наголосити на слові зобов'язаний. Тобто він має це зробити по закону. Але в цій же статті прописано, що якщо ви маєте таку можливість, надайте допомогу або надайте свою послугу з допомоги. Що це нам дає? Коли ми бачимо людину, яка перебуває в екстреному ситуації, в екстреному випадку, ми підходимо до неї, і задаємо найпростіше, найелементарніше питання. Вам потрібна допомога? У вас все в порядку. І вже від того реагуємо. Відгукується до нас людина, не відгукується. Якщо відгукується, що вона нам каже? І тут треба розуміти, що якщо людина відмовляється від допомоги, то ми не маємо ніякого права їй її, її надавати. Проте ми маємо повне право викликати швидку медичну допомогу. І в мене є така малесенька фраза на це на цю річ: виклик швидкої це уже допомога, і не треба цим нехтувати. Тож не забувайте про те, що викликавши швидку, ви врятуєте людині життя і ви зобов'язані статею екстреної медичної екстреної медичної допомоги. Ми почали говорити про те, що можна отримати ці навички у будь-якому віці. Скільки етапів треба пройти для того, щоб почуватися? Ну, не знаю, можливо, не те слово комфортно в момент надання або в момент екстремальної ситуації, щоб надати іншій людині допомогу. Що треба пройти? Базовий курс, додаткові якісь курси. Це як все відбувається? Ти знаєш, насправді дуже індивідуально. Є люди, які приходять, і вони не те, що е, готові вчитися. Вони вже готові виходити і рятувати всіх підряд, кому тільки потрібна допомога. І не потрібно так. Є люди, які після закінчення курсу скажуть: знаєш, між все було окей, все було класно. Там багато інформації, ну мені дотепер страшно. В такі моменти я розповідаю, що є класна річ. Це коли, коли я викла... колись, коли я викладав патрульні поліції України. Ми вчили патрульних тактичного дихання. Що воно дає, коли поліцейський перебуває в якійсь ситуації, і він розуміє, що він не може справитися своїми емоціями, своїм диханням. Адреналін зашкалює. Йому треба буквально на секунди, секунд 5 зупинитись, повільно вдихнути через ніс. І видихнути через рот буквально три рази. Що це нам дає? Ми насичуємо своє тіло максимальною кількістю кисню і випускаємо надлишкову енергію. Таким чином організм трішечки заспокоїться, адже допомагаючи, треба розуміти одне з перших правил це допомагаючи, не нашкодь. Допомагати теж треба, не шкодячи собі. Абсолютно вірно, безпека. Тобто, на давай ще місці. раз: оце дихання для тих людей, хто. Ну, ми не будемо казати, що там в екстремальній ситуації, можливо, вони в екстремальній ситуації, їм треба заспокоїтися. Ми вдихаємо через, через міст. Дуже повільно. на скільки рахунків? Доки, доки втягується. Доки втягується повітря. І видихаємо, доки повітря того стає, теж дуже-дуже повільно, але через рота. Так, так ми робимо тричі. Достатньо, тобто, ми вдихаємо, видихаємо, і так ви робите тричі, і заспокоюєтеся, і далі продовжуєте робити те, що ви собі запланували. Або плануєте по-новому, або плануєте по новому Є у тебе ті, хто повертається до тебе регулярно. Хто оновлює, тому що ну от я здається минулого року так. я закінчувала твої курси так, як... Як раз, здається, в січні або лютому, в лютому так. місяці, це якраз було перед усіма тими карантинними справами. І я скажу, що от якби мені сказали якісь нюанси зробити, то я б навряд чи згадала чітку послідовність дій. Як часто треба повторювати ці курси? Я знаю, що за кордоном там взагалі цілий алгоритм і регулярність. Так, абсолютно вірно. Насправді, найкращий варіант це кожен рік проходити такого роду курси для того, щоб просто поновити знання. Коли ти будеш приходити наступного разу на курси, ти будеш відчувати, що ти вже все знаєш, і водночас ти розумієш точно, це ж от це ж все було просто. Я згадала, ага, все окей. Тобто, наша пам'ять створена таким чином, що вона ту інформацію, яка не використовується, закидає десь далеко. І в деякі моменти її звідти дістає, а в деякі не дістає. А так як часто секунди або хвилини йдуть на рахунку життя, то краще, щоб вони були десь неподалік. Ці знання і тому раз в рік краще раз в рік їх повторювати. Я нагадаю нашим слухачам. Я нагадаю тим, хто нас дивиться на Ютуб каналі Київ 98 Михайло Думнич сьогодні у нас у гостях. Як рятувати життя в екстремальних і звичайних умовах, собі, і іншим людям? Він засновник, інструктор курсів першої допомоги, сей Life. Зараз дуже багато травм, різних так. травм. Що робити при травмі? І собі, і іншій людині, яка просить про допомогу. В першу чергу треба заспокоїтись. Тобто, коли ми падаємо, не треба відразу підводитись, тому що треба зрозуміти, що ж все таки сталося. Тому в першу чергу, коли ми впали, ми спокійно заспокоїлись і оглядаємо те місце, де відчули біль, навіщо? Тому що там може бути все на все забій, там може бути перелом. І якщо ми почнемо ставати на перелом, ми можемо зробити тільки гірше. Тому заспокоїлись, спробували підійшли своїми руками до того місця, де воно болить. І починаємо оглядати. В переломи можна по деяких ознаках дуже легко впізнати. Є перелом як закритий, є перелом відкритий. Відкритий перелом впізнати дуже легко, тому що, скажімо так, якби це не сильно красиво звучало, ми бачимо сам саму кістку. Тому це відкритий перелом, ми автоматично розуміємо, що ставати на неї не можна, і будемо приймати вже наступні рішення при закритому переломі. Треба зрозуміти, що це перелом. І першим надзвичайно простим, надзвичайно простою ознакою є деформація кістки. Тобто, наприклад, коли у нас гомілка гарненька-пряменька, і в один момент ми розуміємо, що наша нога чуть-чуть скосила в бік посередині гомілки, ми можемо підозрювати, що у нас, скоріш за все, закритий перелом. Або другий момент це коли в нас. Нога рухається, давайте розглянемо ногу. Нога рухається в коліні, нога рухається на стопі, і тут в один момент вона посередині гумівки починає рухатись. Так само підозрює перелом. Зрозуміло, що вставати на ту кінцівку ми не будемо. Є ще додаткові речі, такі як локальний біль, тобто болить локально, набряк, синяк або гематома, так звана. І тому подібні речі, але орієнтуємося саме от на ці два критерії і на порушення функції кістки тобто, ми могли ходити в один момент, ми ходити не можемо. Що робити в таких випадках? Перше, максимально знерухомлюємось, тому що будь-який наш рух може призвести до додаткової травми, тобто, наприклад, закритого перелому, зробити відкритий перелом, а він часто ускладнений кровотечею, що призведе до втрати крові, може втратити свідомість людина і призведе ще до гіршого стану. Тому не панікуємо, заспокоїмось, оглянули себе. Що робимо далі? Так як зараз холод, будемо розглянувати сьогоднішню ситуацію, теперішню ситуацію, покличте когось на допомогу. Навіщо, якщо вам боляче рухатись, ця людина допоможе вам знайти те положення, в якому вам найменше болить. Тобто знаходимо це положення. Другий момент зрозуміло, що вас ніхто не буде піднімати в цій в такі. В такій ситуації, тому що можна ж порушити цілісність кістки, Тому краще попросіть людину, щоб вона там десь дістала ковдро, або можливо свою куртку, щоб ви просто від землі не відмерзали, тому що отримати перелом плюс обмороження буде ну не так красиво, як би хотілося. Геть некомфортно. геть некомфортно, абсолютно вірно. Тому попросіть людей, щоб вони вам підстелили щось, чи підсіднеться, чи під спину, в залежності в якому положенні людина знаходиться, чи можливо на боку. Це робиться максимально обережно з контролем людини. Тобто ми з нею спілкуємося, по чуть -чуть її піднімаємо, пояснюємо кожен наш рух. І що найважливіше, ніколи не спішіть. Перш ніж щось робити, подумайте, що до чого це призведе. Обов'язково викликаємо швидку, і я би хотів Світлана на цьому моменті сказати, як правильно потрібно викликати швидку, тому що часто люди роблять це неправильно. Швидка мусить включати в своїй голові диспетчер швидкої купи алгоритмів, як же ж вивести на потрібну інформацію. Перше, що треба сказати, яка ситуація сталася. Тобто, доброго дня, у нас там чоловік 30 років впав локальний біль, там деформація кістки. Ми далі. Далі ми говоримо, на якій адресі ми знаходимося. Наприклад, ми знаходимося на бастіоні 13 біля магазину, там в Люкс, нехай буде. Після цього ми кажемо, що людина в свідомості, все окей. І дуже важливо знати таку річ як е, трубку. Першу кидає диспетчер швидкої. Навіщо це знати? Тому що він може щось не почути, гул машин, не може розібрав, можливо, не розібрав адрес і так далі. А тепер уявіть, що до диспетчера прилітає там, 60 заявок в один момент. На його екрані все полетіло вверх. Він не бачить ні вашого номера телефону, ні виклику. А так, коли він з вами спілкується, він може дочити, а скажіть, будь ласка, який там адрес? Знову ми не почули. Або наступне, що ще може зробити диспетчер, це дати вам рекомендації, щось робити в тому чи іншому випадку. Після коли диспетчер швидкої просить надати ваш номер телефону, ніколи не бійтеся цього робити по дуже простій причині. Він може його просто не знайти. Йому треба буде дуже довго гуртати в цю стрічку викликів, і шукати ваш номер телефону. Тому. Не боїмось давати, ніхто вас не притягне до відповідальності за виклик швидкої, тому що ви знаєте, що є ситуація, ви розумієте, що потрібна швидка для врятування чогось життя. Далі до швидкої, я ще хочу зробити маленьке уточнення: якщо е, з людини погіршився стан, наприклад, перелом ускладнився кровотечі, ви вже зупиняєте кровотечу, тому подібне, бажано швидкість зателефонувати і сказати, що наш стан змінився. Тобто, наприклад, виникла кровотеча. І власне чи є якісь лайфхаки, як не упасти і не травмуватися? Ось в такий період, перший лав лайфхак, старайтесь не виходити з дому. Найпростіше, звичайно, це вже крайнощі, це крайнощі, але ти знаєш, так як зараз пандемія і нас і так перебагато кого перевели на віддалений формат праці роботи. То люди багато хто залишається вдома. Е, простий лайфхак, насправді, по-перше, е, старайтеся ходити, не спішити на дорогах, старайтеся ходити подалеку від автомобільної дороги, тобто на узбіччях, не перебігаючи в відповід... не в відповідних місцях, що надважливо. Е, старайтеся не бігти по сходах, тому що надзвичайно легко перехилитися на сходах, впасти, послизнутись. Е, кроки мають бути маленькими. От ми завжди говоримо, що можна ходити як пінгвін. От вони з невеличким нахилом, малесенькими крочками, і вони. Не падають, от і все, от ну, проважаючи просто... на те, що у нас зараз за вікном, в принципі можна себе легко уявити пінгвінами. Власне, у нас є три хвилини, і за цей час спробуємо пояснити, що робити при обмороженні, і власне як його у себе діагностувати, і чи це можливо у який спосіб, тому що у нас бувають досить серйозні холоди останній тиждень, і попереду нам прогнозують мінус 17, мінус 18 вночі, щоб знати. Як би сказав Джон Сноу, «Winter is камін, <рес> але тим не менш, як відрізнити у себе обмороження? Обмороження буває чотирьох ступенів. Коротко про них. Перший ступінь це оніміння кінцівок, біль безпосередньо в них. Найчастіше обморожується ніс, вуха, пальці, ніг, пальці рук. Другий ступінь це вже поява невеличких пухерців, наповнених. Прозорою рідиною. Третій Схожі ступені. на опіки, так? Так, вони? абсолютно вірно. Схожі на опіки, але вони твердіші за рахунок холоду. Це так і називається кріоопік, тобто опік холодовий. Третій ступінь це вже поява пухівців, але наповнені темною рідиною. Чому темною? Тому що починається некроз, від тканин, і буває, що частки крові просто заходять в ці пухірці і наповнюються і створюють темний колір. І четвертий ступінь це вже почорніння. Найстрашніше, найгірше його стараємося звичайно уникати, як і всіх інших. Що робити? Є простесеньке правило, надзвичайно просте, називається сухе тепло і тепле пиття. Ні в якому разі ми не зігріваємося алкоголем. Чому? Тому що він не зігріває. Він розширює судини. Ми виділяємо побільше тепла. За рахунок цього нам здається, що нам тепло, але в один момент ми тепла виділили і ми замерзаємо. Через це часто саме без хаченки і замерзають. Наступний момент стараємося зайти в якесь приміщення для того, щоб просте приміщення не сауну, не ванну, не гарячу воду і так далі. Просте звичайне приміщення. Якщо на нас є якийсь мокрий одяг, ми його знімаємо, замінюємо сухим або просто окутуємо себе звичайним коциком, покривальцем. покривальцем коцик це таке західне українське слово покривала. Ем, окутуємось і потихеньку зігріваємося. В ідеалі зігріватися один градус в одну годину, тобто підвищення температури, е, зігріваємося з простим чаєм, е, бажано теплим, не гарячим і не холодними водами. Що ще дуже важливо, ні в якому разі не розтирайте кінцівки. По дуже простій причині, за рахунок того, що нервові закінчення шкіра вона обморожена, вона легко піддається механічному ураженню, і ми наробимо тільки шкоди. Не зігрівайтеся, хтось мені недавно сказав отстом, розтираючи кінцівки оцтом і так далі. Так само не треба нічого такого робити. Все, що треба, це окутатись і пити потихеньку теплий чай. От і все. Якщо є пухирці, звернутися обов'язково до Лікаря або викликати швидку, якщо є така необхідність. Необхідність, наприклад, людина втрачає свідомість. Ну, власне, хтось послухав це уважно і вирішив, що йому терміново потрібно знати цю домедичну допомогу. Зараз проходять у тебе курси. Так, так. Тобто тебе можна знайти у Фейсбуці, тебе можна знайти в інстаграмі, і ви можете знайти Save a Life. До речі, під е, нашим відео ви знайдете посилання на профіль Михайла, і вся інформація там у нього є з власного досвіду. Скажу, навчитеся ви багато і зможете робити дуже багато речей. На цьому Київ інтерактів завершується. Ми сьогодні говорили про домедичну допомогу при травмах, при обмороженнях. А у мене у гостях був Михайло Домнич, засновник та інструктор курсів першої до. Помоги сейлайф. Мене звати Світлана Василенко. Ми з вами обов'язково почуємося. Не забувайте, ви слухаєте нас щобудня о 21.30 на Київ. 98 афм. І дивитися нас у будь-який зручний для вас час на Ютуб каналі Київ 98 афм. Київ інтерактив зі Світланою Василенко.